Це були велетенські іграшки-машини. Усього їх було 12. Це були і ракети, і вертольоти, і інші такі машини, в які можна було залізти, щось там порухати, покрутити, уявити себе пілотом або космонавтом і подумки полетіти до далеких галактик. А при вході дітвору зустрічала велетенська скульптура самого космонавта. Він був 5,5 метрів заввишки. Нескінченні прогулянки з валищами, гори металобрухту та більше 10 років роботи. Свої скульптури Микола Мазур створював просто на полігоні відходів чорного металу. Знаходив деталі відпрацьованої техніки. Це були різні двигуни, і колеса, і газові балони, і багато-багато чого іншого з металу. Але їх потрібно було не тільки знайти, їх потрібно було ще й припасувати одне до одного, зварити за допомогою електрозварювання. І потім пофарбувати. Створювалося це все вручну, саме так, як колись древні єгиптяни робили свої піраміди. Але вони змогли їх зберегти, і ті по сьогодні милують око приїжджих, туристів з усього світу. А ми, на жаль, не змогли зберегти. Тож тепер дитяче містечко у Хмельницькому парку імені Чекмана нагадує хіба що кадри із фільму «Катастрофи». Конструкції, що вже давно розміняли четвертий десяток, приваблюють дітлахів не так, як раніше. Метал прогнив, де-не-де відвалились елементи, а в деяких навіть утворились дірки. Окрім того, фігури завалені сміттям та обмальовані непристойностями. А от ремонту вони так і не дочекалися. Бо виявилося, що так звана візитівка міста насправді нічия, тобто не перебуває на балансі у жодній установі. Так, грошей на їх ремонт просто не було кому виділити. Цей проект дороговартісний, тому що деякі скульптури взагалі потребують і сварочних робіт, і піскоструїти потрібно, ну і, звичайно, покрасити. Ремонтувати металеві химери так і візьмуться, запевняють місцеві посадовці. Навіть планують повну їх реконструкцію. Щоправда, називати дати, коли малеча зможе милуватися вже оновленими великими іграшками, тут не беруться. Ми готові протягом найближчого часу замовляти власне проектну документацію на реставрацію. І власне після того, як вона буде виготовлена і пройде в експертизу, через те, що це ми його вносимо не просто. Це є як фактично місцева цінність, то воно буде і не просто на реконструкцію або капітальний ремонт, а власне на реставрацію. Там є особливі розцінки і експертиза буде навіть не на місцевому рівні, а може бути в Києві. Тетяна Присикар, Сергій Захаров та Андрій Лазарук для інформаційного випуску.